друзі, ще раз вам кажемо доброго ранку. І ми знаходимося в студії. Вітаємо вас з Днем Незалежності. А наші кореспонденти знаходяться на локаціях. Так, будуть прямі включення. І ми вже зараз готові поспілкуватися з Сергієм Королем. Ну що ж, доброго ранку тобі, Сергію. Доброго ранку, я з Днем Незалежності вас. Дякую тобі, ми тебе теж вітаємо з Днем Незалежності. Розказуй, де ти знаходишся і як прокидається місто в цю святкову п'ятницю, в цей святковий день. Тобі слово, Сергію. Дякую. Зараз я знаходжусь на площі Соборній. Ви можете бачити за моєю спиною міська рада. І знаєте, зараз таке передсвятковий настрій, адже людей мало, всі готуються до свята, всі ще щось роблять, там газон поливають позаду мене. Ще можна сказати про те, що в Каштановому сквері буде проходити свято, відзначання свята, буде духовий оркестр о 18-й годині. Але зараз непомітно ще цього. Ну, тобто готуються, так? Ще газони поливають, буде святкування. Сергію, як у тебе відчуття, які в тебе відчуття, тому що ти знаходишся на центральній вулиці нашого міста, цей святковий день, знаєш, сьогодні все по-іншому, думки навіть інші, і я думаю, що і повітря дещо інше зараз в місті Миколаєві. Так, відчувається таке, знаєте, відчувається свобода, я б навіть якась така певна сказав, тому що якщо раніше сюди приходили, аби помолитися комусь там, одній відомій людині, чи провести якісь політичні баталії, то зараз вже Соборна площа така вільна, свободна, адже тут можна читати на газоні, як було, наприклад, це минулої суботи. Або ж у вересні місяці будуть проводитись наукові пікніки. Тобто люди вже стали вільніше, стали розуміти, що таке, і відчувати, що таке свобода. І цей дух відчувається і зараз. Дякуємо тобі, Сергію, що вніс таку атмосферу, центральної вулиці нашого міста до нашої ранкової студії. Я знаю, що ти будеш знаходитися на місці подій, відслідковувати, як миколаївці будуть прокидатися, починати святкувати. Сергій сказав, що у Каштановому сквері о 10-й вже розпочнеться перше святкування, а саме концерт духового оркестра. Дякуємо тобі, Сергію, ще раз зі святом тебе.